Доброго дня! В ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Олена Клепа. Як завжди, щовівторка ми зустрічаємося з освітянами міста та області. Сьогодні в нашій студії Тетяна Андрійчук, виконуюча обов'язки директора Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Вітаю вас, пані Тетяно. Доброго дня! І сьогодні ми поговоримо про 8-му всеукраїнську краєзнавчу конференцію учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасності». Власне, будь ласка, розкрийте нашим глядачам історію цього взагалі заходу, коли він був започаткований і як він проводиться. Не дивлячись на те, що в цьому році ми проводимо 8-му краєзнавчу конференцію учнівської молоді, насправді історія цього заходу є більша. Починався він ще в 2006 році, і розпочинався він як міжрегіональна конференція. Тобто з'явилася в нашого колективу, з'явилася така задумка зібрати тих дітей, які цікавляться краєзнавчою тематикою, і не лише в нашій області, а й зібрати гостей, друзів, знайомих, тих, з ким ми десь перетиналися на краєзнавчих стежинах, з нашої України. І для початку ми зібрали ті області, які є прилеглими до нас. Запорізька область, Одеська область, Херсонська область. Вони стали першими учасниками міжрегіональної конференції. І до 2010 року цей захід вже переріс масштаби міжрегіональної, що нам дозволило в 2010 році вже перетворити її на всеукраїнську конференцію. Зараз вона має статус всеукраїнської. Ну, вона є 8-ма, але, я сподіваюся, не остання, і ми будемо продовжувати і далі дуже плідно і цікаво працювати з дітками. Хто в цьому році взяв участь у конференції? В цьому році в нас взяли участь в конференції 17 областей, була представлена майже практично вся Україна, більшість регіонів її. Якщо взагалі порівнювати з подібними заходами, то я хочу відзначити, що наша Миколаївська краєзнавча конференція є одна із найбільш представницьких заходів такого типу. Ну, у нас були представлені діти від Закарпатської області до Луганської області, від Чернігівської області до Херсонської, Одеської області. Тобто географія наша дуже широка і дуже об'ємна. Яка була організація, що було цікавого на конференції? Організаторами нашої конференції традиційно є Миколаївський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій безпосередньо, а також Український державний центр туризму і краєзнавства учнівської молоді. Проводимо ми цей захід за сприяння з департаментом освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Звичайно, наш заклад безпосередньо організовує, розпочинаючи від того, що він формує секції, він відбирає учасників, він формує склад журі, який відбирає учасників спочатку на заочного туру, коли подаються всі роботи, і тих учасників, які потенційно можуть стати учасниками очного етапу. Ну, а також ми обов'язково до проведення такого заходу залучаємо науковців провідних вузів нашого рідного міста. А чи багато було от заявок на сам захід? На захід заочний тур у нас було подано 207 заявок, і наші науковці відібрали з цих 207 заявок 97, які запропонували взяти участь в очному етапі. Хочу зазначити, що з 97 заявок до нас з'явилися 95 учасників, тобто лише 2 учасника за якимись там особистими неможливими проблемами, вони не з'явилися на очний етап. Тобто це є показником того, що цей захід є цікавий для учнів. І він є затребуваним на даному етапі. Ну, якщо така велика кількість учасників, то скільки ж цей захід тривав? Цей захід тривав всього-навсього 2 дні, але за рахунок того, що, ну, по-перше, в нас відпрацьована система ця, в нас залучена дуже багато кількість фахівців, спеціалістів, гарних організаторів. Він проходить дуже виважено, організовано, дуже точно, пунктуально. Ну і враховуючи те, що ми намагаємося 97 наших учасників розбити на різні секції, нам вдається цю роботу скоригувати таким чином, що за 2 дні ми працюємо дуже плідно, дуже насичено, дуже цікаво і в досить обмеженому інтервалі часу. Які напрямки були краєзнавчого? Краєзнавча конференція, і охоплюємо ми такі напрямки. Це історичне краєзнавство, зазвичай це в нас найбільш популярна секція, яка охоплює найбільшу кількість учасників. Екологічне краєзнавство, географічне краєзнавство та геологія, культура та музейна справа рідного краю, археологічне краєзнавство. Ну, от якщо я не помиляюсь, всі 6 наших секцій, які працювали.
Найбільше, все-таки, я розумію, було по історії, так? Так, проблема історії, історичне краєзнавство взагалі найбільше турбує наших діток, і вони піднімають дуже різні, дуже цікаві тематики. Досліджують навіть от Олександр Петрович Тригуб, який є очолює обласну спілку краєзнавців. Він є професором, доктором історичних наук. От він людина, яка дуже багато часу приділяє вивченню історії рідного краю, взагалі, спеціаліст, професіонал історичної науки. Він зазначив, що вже довгий час, працюючи на нашій конференції, він дуже багато нового відкриває для себе, навіть як професіонал. Тобто діти, які приїжджають, учні відкривають їм і розказують нову тематику. І от буває навіть так, що ті теми, які піднімають наші діти, він потім розкручує до великих статей, йому вони цікаві, він разом з ними їх досліджує. До речі, про теми. От які теми цікавлять сучасну молодь, сучасних дітей? Ви знаєте, от навіть враховуючи те, що сучасна молодь, відрізняється від тієї молоді, яка була 20 років назад, навіть я можу сказати, що теперішні старшокласники, вони ж не ті старшокласники, які були, якою навіть, наприклад, була я. Вони більш технічні, вони більш обізнані з комп'ютерною технікою, вони більш налаштовані на інтерактивне спілкування, а не на живе спілкування, не спілкування саме в соціальних мережах. І здавалося б, що ж там такого цікавого в краєзнавстві? Кому воно потрібно? Сидіти в архівах, бібліотеках, запитувати бабусю, дідусю, це все записувати скрупульозно. Але насправді ні. Знаєте, тематика дуже різна і дуже цікава тематика. Зокрема, діти з Закарпаття дослідили, для мене дуже цікаву тему, мабуть, і для більшості вона буде цікава тема. Вони дослідили, як впливає падіння метеориту на те, як розвивається потім на місці падіння метеориту флора та фауна. Вони протягом декількох років збирали зразки ґрунту, вони вивчали на радіонукліди, наявність радіонуклідів. Вони вивчали, як на цій землі проростають зернята, і виявили, що схожість цих зерен набагато меншою є, порівняно з звичайним ґрунтом. Ось така велика, насичена, досить така цікава робота. Потім, якщо взяти, наприклад, нашу Миколаївську область, мабуть, небагато знають дорослих навіть, не говорячи вже про учнівську молодь, що у нас в Снігурівському районі є так звані Васильівські святині, це в 22-му році, в селі Васильівка, 1922 році. Було розстріляно священика, і людину, яка разом з ним відновлювала, будувала, берегла церкву, яка була там побудована ще з козацьких часів. Мало того, що цього священика було вбито, було жорстоко, над ним познущались. І ті люди, які фактично здійснили цей такий страшний злочин, як їх потім, мабуть, я не знаю, там рок, доля покаралась, і ці діти дослідили історію цього священика, вони зараз намагаються відновлювати цей храм, вкладати свій посильний внесок, це все. Коли ми говоримо зараз про те, що Україна східна, західна, північна, південна. Наші діти нам доводять, що Україна єдина, вона міцна. І ніякий не російськомовний регіон є Східна Україна. Зокрема, діти з Донецької області дослідили діяльність Олекси Тихого, це українознавця, це великого діяча публіцистики, який працював у 20 столітті. Він працював саме в Донецькій області, який доводив, що українська мова є рідною українською мовою Донецької регіону, який говорив про те, що не потрібно на Донецьку область переселяти вихідцями з різних регіонів, тому що тут достатньо українського населення. Він навіть склав словник, в якому порівняв українську правописання, українську мову, українські слова з тими словами, які використовувались в Донецькій області. І отак досить детально, аргументовано довів, що українська мова є рідною мовою Донецького регіону. Або, наприклад, з Луганської області дослідили, Запорізької області дослідили біографічний шлях такого відомого діяча
організації українських націоналістів, як Петра Чуйка, який насправді народився в Запорізькій області. Тобто, ну, не можна сказати, що є якийсь східний регіон, є західний регіон. Діти нам доводять, що Україна єдина в цьому такому пориві. Ну, інколи бувають теми взагалі, які досить такі оригінальні, цікаві, незвичні. Ну, наприклад, Херсонська область досліджували тютюнок паління із традиції тютюнопаління у запорізьких козаків. От дуже така цікава, дуже незвичайна легенда, яку ми там в дитячих роботах вичитали, про те, що один, звідки вийшли, з'явились такі дві назви, як табак та тютюн. Виявляється, один козак закурив люльку, а другий запитав, а що ти робиш? І він сказав, курю табак, ти ба, що, тютю. І отак виникло слово табак і тютюн. А ось такі дуже цікаві, дуже незвичні легенди, дуже незвичні перекази. Це діти досліджують. І це наші сучасні діти, які ми говоримо, що вони не вилазять з планшетів та комп'ютерів. Як їх зацікавити до цієї роботи, щоб вона, звичайна дитина, прийшла додому, захотіла щось зробити, щось знайти? А знаєте, може спонукати якось чимось? В першу чергу, це ті керівники, які з ними працюють. От коли з ними працює кваліфікований спеціаліст, коли з ними працює вчитель з великої букви, і коли з ними працює зацікавлена людина, яка може розказати, показати, власним прикладом зацікавити, і не лише прочитати в книжці або дати посилання в інтернеті, а може взяти цю дитину за руку і відвести в краєзнавчий музей і показати, щоб дитина своїми власними руками доторкнулася, щоб дитина своїми власними руками, своїм власним розумом зробила хай невеличкі, але воно вже відкриття. От такі невеличкі відкриття, вони спонукають дітей до того, щоб розвиватися. От сьогодні відкрили там, виявили якусь там, якась бабуся розказала нам невеличку легенду або заспівала пісню. А завтра, післязавтра, оця невеличка пісня може розвернутися в справді документальну, монументальну, велику працю, яка буде мати великий відгомін і дослідницький, справді дослідницький широкий інтерес. Тому це по-перше. А по-друге, з однієї сторони, добре, коли є вчитель, добре, коли є керівник, але потрібно, щоб оцю їхню роботу хтось бачив ззовні, щоб ця робота не лише закінчувалася в тому, що вони обговорюють це все на уроці. Дуже добре, коли ця робота, отак вони збираються десь там, їдуть в іншу область, їдуть на всеукраїнський рівень і показують свої здобутки. Вони мають можливість обмінятися цими своїми якимись першими кроками науку, почути, як на них реагують їхні ровесники, і що саме важливо, отримати схвалення науковців, людей, які для них є авторитетами. Хто очолював секції? Секції, я вже так на цьому трошки зупинялася, але хочу зупинитися ще більше, оскільки ці люди достойні цього. Наші секції завжди очолюють наші наукові працівники провідних вузів міста Миколаєва, це і археологи, не лише науковці, вони і практики, це наші археологи, які очолюють наукові експедиції в Дикому саді, в острові Березань, це люди-практики, люди-науковці, це, звичайно, спілка краєзнавців обласна, це професори, це кандидати, це доктори історичних наук, доктори філологічних наук, це наш краєзнавчий музей, його співробітники. Тобто це всі ті люди, які мають, по-перше, дуже великий досвід в краєзнавчому напрямку діяльності, по-перше, як практичний досвід, так і теоретичний досвід. І вони мають досвід, що теж важливо, досвід спілкування з молоддю, тому що це цікаві діти, вони вимагають цікавого до себе підходу. Діти приїхали на 2 дні, це був лише виступ, чи ще чимось дивували? Ну, як зазвичай, конференції плануються таким чином, що є поняття пленарної частини. Пленарна частина – це коли перед публікою виступають науковці, коли виступають ті люди, в яких є великі досягнення, яких є великі вагомі праці з цього тематики, тому от пленарну частину, враховуючи те, що перед нами є діти, ми завжди намагаємось будувати таким чином, щоб до нас наші гості, мої юні гості, які приїхали, вони в першу чергу дізналися про Миколаївську область. Ну і враховуючи те, що в цьому році ми святкували 80-річчя Миколаївської області, ми намагалися пленарну частину побудувати так, щоб ті діти, які приїхали, дізналися якомога більше про Миколаївську область. Ну так ми умовно назвали це сторінки Миколаївської області. Тому, ну звичайно, куди ж ми дінемося без наших археологів,
давні історії Миколаївської області, поселення Дикий Сад, ровесник Трої. Це вражає, такого немає, скажімо так, таке є мало в кого. Ми не маємо права цим не гордитися, не пишатися і не розказувати це всім і кожному. Це по-перше. По-друге, звичайно, ми маємо познайомити ті дітей, які до нас приїхали, взагалі зі станом краєзнавчої науки і взагалі з краєзнавчими відкриттями на території Миколаївської області. У нас є обласна спілка краєзнавців Олександр Петрович Тригуб, звичайно, дуже цікава доповідь. Потім ми не маємо права, коли розповідаємо про Миколаївську область, знайомимо з Миколаївською областю, ми не маємо права в теперішній час не говорити про те, що Миколаївська область – це та область, яка, знов-таки, південь, захід, схід, яка фактично є на даний момент таким ударним кулаком і тим, що відстоює нашу державу і цілісність держави. І через те ми дуже хотіли, щоб на нашій конференції взяли участь ті люди, які безпосередньо захищають нашу Миколаївську область і дають нам можливість цим діткам і нам працювати плідно в краєзнавстві, досліджувати, вивчати, жити мирним життям. І через те от ми трошки відійшли від канонів конференції, запросили на нашу виступити в пленарну частину і познайомити з роботою волонтерських рухів, взагалі з роботою військових на території Миколаївської області Юрія Борисовича Степанця, заступника мера, ну він же учасник АТО. Окрім того всього, наш заклад цьому році святкує 70 років Миколаївського обласного центру туризму. Як він зароджувався, він був станцією юних туристів. І 70 років з 80 років існування області – це є наш період. І через це дуже велику сторінку в пленарній частині ми присвятили саме нам. Крім того, що є пленарна частина, є робота секцій. Це 6 напрямків, як я вже сказала. В кожних із них працюють дітки. Вони, ну, дітки, старшокласники і студенти, вже молоді, але досвідчені вчені юні. Їх очолюють досвідчені старші їхні колеги, де вони виступають своїми доповідями, де вони чують схвальні відгуки, інколи пропозиції, інколи побажання, інколи запитання. Тобто йде живе спілкування з їхніми старшими колегами. Це дуже цінно і це дуже дає наснагу і новий поштовх для розвитку подібних краєзнавчих досліджень в кожної окремо взятої дитини. Якщо провести паралелі між першими конференціями і цьогорічною конференцією, наскільки змінилися? Якщо говорити стосовно кількісного складу, то, звичайно, збільшилася кількість бажаючих проїхати, кількість доповідей, які до нас надсилають, значно розширився спектр тих тематик, і вони стали глибшими, вони стали цікавішими, вони стали насиченіше. Ну, і хочу сказати, що змінилися навіть самі діти. Вони вже, 2006, це 12-та конференція, 2006 рік і 2016 рік, 17-й рік, це, звичайно, діти, які вже мудрі діти, вони трошки інші. Вони по-іншому відносяться до краєзнавства, вони по-іншому відносяться до історії. Вони пишаються цією історією. Якщо до просто в 2006 році, я скажу, що переважна мова спілкування була російська мова, і вишиванку ми не бачили. То зараз ми бачимо вишиванку. І зараз Луганська область приїжджає в вишиванках, і Донецька область приїжджає в вишиванках. І не через те, що це модно, через те, що вони знають. Вони в рамках етнографії вивчали, що кожен оцей хрестик чи кожен цей стібочок, він щось означає. Знаєте, ось такий гарний вислів, хай він трошки зачовганий ногами. Любий знай свій рідний край. Але справді діти, які знають свій рідний край, вони люблять не шароварно, вони люблять його через те, що вони розуміють, вони бережуть, і вони кожну свою думку вони вкладають в це знання. І вони вже ніколи не дозволять ділити на ваше і наше, бо це все їхнє. Воно їм болюче, воно їм відоме. Ось так, мабуть, відрізняються ці діти. Вони стають живими, вони стають цікавішими, вони стають наповненішими. І з ним стає важче знаходити неспільному, вони стають вищими в розвитку. І це вимагає, звичайно, від нас більше організаторських здібностей, більше цікавіших людей, щоб з ними зустрічалися, більш продуманих програм, більш продуманої наповненості секцій. Ну, ми над цим працюємо. Якщо заглянути перегорнути сторінку конференції, взагалі чим займаються наші миколаївські діти от в обласному центрі туризму?
Взагалі, Миколаївський обласний центр туризму, я б хотіла сказати, якщо ми говоримо про роботу дітей, да, про роботу дітей. Ну, ми не лише працюємо з дітьми, ми працюємо ще з педагогом. Ну, якщо ми зараз зупиняємося на роботі з дітьми, то в нас є туристський напрямок, в нас є краєзнавчий напрямок, і в нас є військовий національно-патріотичний напрямок. Що стосується туристського напрямку, це робота секції, робота гуртків з різних напрямків туристсько-спортивної підготовки. Це туристське багатоборство, це пішохідний туризм, це спортивне орієнтування, це спортивний туризм. Якщо говорити про краєзнавство, це літературне, археологічне, історичне краєзнавство, екологічне краєзнавство. І національно-патріотичний – це козацька лицарська гра «Джура» і гуртки, які працюють по підготовці до цього. Це гуртки, які за останнім часом користуються великою популярністю. Це захисники вітчизни. Ми діємо спільно з громадськими об'єднаннями, такими як «Булат». Ми плідно співпрацюємо з ДОСААФ для того, щоб користуватись, мабуть, їхньою базою, їхніми знаннями, оскільки вчити дітей мають професіонали. Окрім роботи гуртків, це є звичайне проведення масових заходів. Якщо говорити про туризм, це постійні змагання, які тримають в тонусі і нас, і Україну, оскільки ми проводимо не лише наші місцеві обласні змагання і всеукраїнські змагання. Ми навіть вже більше 10 років проводимо і змагання для педагогічних працівників, оскільки і керівників треба тримати в тонусі, вони мають навчатися і практично розуміти, чому вони вчать дітей. Це проведення походів, звичайно, і окрім того, що ми їх проводимо, ми самі приймаємо участь постійно в заходах, в змаганнях, проводимо, самі беремо участь в походах. Хочу відзначити, що стосується спортивного туризму, то Миколаївська область, дитячого спортивного туризму, Миколаївська область є лідером, можна сказати, в Україні, оскільки в 2017 році призові місця ми посідали більш ніж на 8 всеукраїнських змаганнях, від 8 до 10, зараз можу помилятися. А також ми посіли призові місця на міжнародних змаганнях, на Кубку Європи. Тобто наші діти знають, наші діти продвинуті, треновані. Хочу сказати, що центр виховує для себе потенціал керівників гуртків, оскільки так склалося, що не один вуз не готує керівника туристського гуртка. Ми їх самі для себе вигрощуємо. І в нас працюють бувші наші випускники. За час існування центру туризму 12 вихованців центру туризму отримали знання майстра спорту зі спортивного туризму, і 5 із них працюють в нас. Ну, окрім того всього, наші бувші вихованці піднімаються на Памір. Вони піднялись на одні з найвищих вершин світу. Вони є активні, вони є цікаві, вони зустрічаються постійно з нами, вони приїжджають, вони розповідають теперішнім вихованцям про те, що вони досягли і що їм дав центр туризму. Якщо ми будемо говорити про краєзнавство, краєзнавча діяльність нас направлена на проведення конкурсів різноманітних, на проведення акцій різноманітних. Зараз ми започатковуємо краєзнавчі турніри, які будуть відкриті турніри, тобто будь-яка команда із навчального закладу міста Миколаєва, також Миколаївської області, може взяти в них участь. Ми проводимо краєзнавчі квести для школярів і для студентів. Краєзнавчі експедиції по вивченню рідного краю, через те неможливо вивчати і займатися краєзнавством, лише сидячи в бібліотеці та в архівах. По-перше, це важко, це дуже академічно, дітям важко сприймати таке краєзнавство, їм потрібна жива вихід їхньої енергетики. Тому ми їздимо, показуємо їм наш рідний край, не лише з точки зору природи, а з точки зору, які цікаві люди там живуть, яка цікава історія там твориться. Військове національно-патріотичне виховання – це, перш за все, співпраця із громадськими об'єднаннями, з козацькими об'єднаннями. Це співпраця з воїнами, які пройшли АТО. Ну і це робота і гуртків, і проведення обласної гри «Джура», а також участь в всеукраїнських заходах, зокрема, ті саме всеукраїнський фінал гри «Джура». І буквально на півхвилиночки в нас вже ефір добігає до кінця, але все ж таки, наскільки актуально в наш час влаштовувати подібні заходи і залучати дітей до історії, взагалі до культури рідного краю? Знаєте, я не буду розповідати, хай цифри говорять самі до себе. До нас приїхали 15 областей.
до нас подали 207 заявок. Лише на один цей, ну, для нас це черговий захід, який ми проводимо. Оці цифри говорять самі за себе. Не потрібно розповідати, аргументувати цю відповідь, що великими фразами, загальними словами, гарними словами. Цифри говорять самі за себе. Діти, які їдуть від нас сюди, говорять дякую і приїжджають на наступний рік. А от, допустимо, вихованець Полтавської області, який до нас приїжджав, потім закінчив наш Миколаївський вуз. Хоча б, здається, де Полтава, а де Миколаїв. Ось найкраща аргументація і найкращий доказ того, що ми потрібні, що ми справді працюємо. Дякую вам, пані Тетяна, за те, що ви сьогодні на нас завітали, розповіли багато цікавої інформації. Я сподіваюся, глядачі, які сьогодні нас бачили, також зацікавляться і будуть пізнавати свій рідний край, історію, можливо, долучаться до вашого центру і приведуть своїх діточок. Завжди раді. Діточкам особливо. А к їхнім батькам теж. Дякую вам дуже велике. До побачення. І дякую вам, глядачі, що ви були сьогодні з нами.